На всі 100. 100% енергії ранку. Друзі, ми продовжуємо нашу програму на всі 100 ранок. Традиційно нагадуємо, що працюємо на живо. Телефон студії 76 92 40, код міста 0512. Якщо телефонуєте з мобільного, тож якщо під час ефіру у вас виникне запитання, сміливо телефонуйте до нас у студії. Будемо раді вас чути в ефірі. Отже, про тему нашої сьогоднішньої розмови. Вчора останнім кінопоказом у цьому році завершився кіносезон у будинку офіцерів флоту, який вже другий рік поспіль організовували Агенція розвитку Миколаєва та платформа MyArt. Проте миколаївським кіноманам та любителям фестивального кіно не варто засмучуватися, адже на базі Миколаївського краєзнавчого музею 13 вересня розпочнеться другий кіноклубний фестиваль під назвою Нове Українське кіно фестиваль організовано компанією Art House Traffic за підтримки державного. Агентства України з питань кіно у нашій студії знаходиться Віктор Сабалдашов, старший науковий співробітник Миколаївського обласного краєзнавчого музею. І наскільки я розумію, також керівник цього проєкту. Вікторе, доброго ранку. Доброго ранку, Миколаю. Перед ефіром, до речі, знаєте, в цьому, мабуть, і є плюс моєї професії у тому, що ти постійно дізнаєшся щось нове. Перед ефіром до речі, ось Віктор розповів, що сьогодні у нього відбудеться презентація його книги Історія колонії Ландао села Широколанівка. Вікторе, розкажи, будь ласка, трошки детальніше. Ну, мабуть, всю історію Широколанівки і колонії Ландау розповісти за весь цей час невеличкий ефіру. Так у нас не буде можливості. Проте розкажи, будь ласка, трошки детальніше про презентацію і коротко про що сама книга. Сьогодні у приміщенні краєзнавчого музею о 15.00 відбудеться презентація першої книги моєї дослідження історії колишньої німецької колонії Ландау сьогодні села Широколанівка Василинівського району. Моєї батьківщини, де я народився, 5 років присвятив цьому дослідженню, архівні матеріали, музейні матеріали, фонди опитування свідків і аналіз свідчень вилились у цю книжку 204 сторінки, ілюстроване видання, яке було зроблено, надруковане за керівництва видавництва Іліон, за що їм велика подяка. із… Початку колонії з 1809 року до нашого часу присвячене дослідження цієї книги. Презентація відбудеться сьогодні о 15.00. Так, запрошую усіх бажаючих. Ну що ж, давайте перейдемо безпосередньо до теми нашої розмови основної. Кінопокази, так, я гадаю, трошки ось, і платформа MyArt, і Агенція розвитку Миколаєва, ввела таку традицію кінопоказів у Миколаєві. Кінопокази відбуваються зазвичай. Принаймні у Агенції розвитку Миколаєва і платформи MyArt вони відбуваються безкоштовно. Відбувалися вони у Дофі, наша миколаївська публіка вже е, знає, що щосереди, там влітку можна було подивитися кіно. Е, розкажи, будь ласка, на твою думку, навіщо миколаївцям так ходити на такі покази? Е, я думаю, що людина, як високосоціально адаптована істота, повинна е, дивитися хороше якісне кіно. По-перше, по-друге, я декілька років тому буквально намагався дивитися наше кіно, яке виходило. Воно мене не дуже вражало, м'яко кажучи, а ось останнім часом, роки 2-3, розпочався вихід фільмів, які дійсно дуже якісні, дуже класне кіно. І якби так вийшло, що кінокомпанія Артхаус Трафік» на правах ось таких от безкоштовних дозволяє. Дивитися кіно на базі кіноклубів, на базі закладів культури, в даному випадку краєзнавчого музею. Головне завдання цього кіноклубу взагалі показу фільмів, те, щоб пропагувати хороше, якісне українське кіно в середовищі будь-якого віку, молоді, дітей старшого покоління, для того, щоб вони знали. Про те, що наше кіномистецтво не пасе задніх, воно дарує, народжує чудові фільми, в тому числі екранізації книг, і в тому числі якісні ідеї, які користуються популярністю на європейському ринку, що дуже добре, а деякі з них є кращими, ніж європейські та сучасні американські фільми, я в цьому впевнений. Ось саме завдяки цьому, для того, щоб показати Миколаєву хороше, якісне українське кіно, і було організовано цей. Кінофестиваль. А кіноплуб, кіноклуб на базі музею він існує вже давно, чи він був нещодавно створений? Все сталося як завжди, вчасно. Власне кажучи, у зв'язку із карантинними обмеженнями, наш музей розпочав пошук нових ідей для того, щоб запрошувати відвідувачів сюди, в тому числі враховуючи карантинні обмеження. Паралельно із цим я дізнався якось про кіноклуб, який проходить на базі бібліотеки імені Кропивницького, кілька разів сходив туди на сеанси, подивився, як у них все відбувається, а потім, звичайно ж, було знайомство із платформою MyArt. І з 2 по 6 вересня, проходив кінофестиваль анімаційного кіно, короткометражки, які показували на восьмому причалі, і у домі будинку офіцерів флоту. Я був там волонтером, якби подивився, як це все організовується. І ось всі пазли так склалися, що я запропонував: давайте ось введемо кардинально нову ідею, новий спосіб для того, щоб запрошувати відвідувачів, будемо показувати наше кіно. От, і завдяки адміністрації музею, яка погодилася і підтримує цю ідею, відбудеться його реалізація. Власне кажучи, ще минулого тижня ми. Розпочали, так би мовити, прологом показ фільму Донбас на базі нашого музею. А вже звідти, потім із 1 вересня на сайті Артхаус Трафік з'явилося оголошення, що з 1 вересня по 31 жовтня відбудеться трансляція фільмів, кінопоказів найкращих українських стрічок останніх років. До 31 жовтня включно можна їх організовувати. Ну, ми вирішили, з 13 вересня по 17 жовтня кожного тижня, кожної неділі о 17.00 відбудуться ці покази. Завдяки рекламі у соціальних мережах поширюється активно новина про цей кінофестиваль. Я дуже надіюся на те, що миколаївці прийдуть до нашого музею, побачать, що у нас є музеї в майбутньому завітають сюди, і в тому числі подивляться якісне українське кіно. Усі стрічки, які ми будемо показувати, це 5 кінолент, Усі вони практично всі транслювалися на широких екранах, в тому числі нашого міста, але не так довго, як би хотілося. Тому якщо хтось пропустив або навіть подивився, але хоче соціалізуватися, прийти до нашого музею, до повністю обладнаного приміщення із кондиціонером, смачним чаєм. Смачними ласощами, проектором, якісним кіно у високому розширенні і з чудовим звуком це все можна буде зробити безкоштовно. Ось 13 вересня ми розпочнемо 17.00. Показуємо фільму Герой мого часу. Я коротко продивився синопсис з цього фільму. До речі, наскільки я зрозумів, головний герой він сам з якогось села, так, чи, чи ПГТ, чи невеличкого містечка, і приїжджає до Києва підкорювати столицю. Нещодавно, ну о, господи, це було два роки тому, і це зовсім не нещодавно, нещодавно до нас. Миколаїв до бібліотеки Марка Лукича Кропивницького приїжджав Херсонський театр, документальний. Я просто до цього взагалі не знав, що існує документальний театр, тому мені обов'язково потрібно було відвідати цю виставу. Вистава називається Макарони з сахаром. От, вона присвячена також взагалі цій темі, коли люди із сіл, із ПГТ із малих містечок переїжджають у Великі і їхнім долям у цих містах. Uh, неймовірно цікава вистава, звісно, подача документальна теж відіграла свою роль, використовувався живі інтерв'ю, ну записи, записи інтерв'ю реальних людей з реальними іменами і реальними подіями. Uh, це дуже цікава тема. Герої мого часу теж присвячена цій темі, так? Ну, власне, там не вказується конкретно, з якого населеного пункту прибув головний герой Жорик. Вказується вже про те, що він приїхав підкоряти Київ і надіється на те, що в майбутньому буде заробляти мільйони доларів. У нього все буде нормально у житті. Але це щось нагадує, знаєте, сучасну епопею 1984 пана Оруела, коли проти системи можеш йти, але. Тільки розпочинаєш, як Жорик змагатися із місцевим київським Жеком, і на цьому все, в принципі, закінчується. Але історія не дарма фільм називається Герой мого часу про сучасну Україну, її реалії, життя, в тому числі великої столиці і маленької людини на тлі великого міста, як говорив один герой чудового фільму Олексія Балабанова, горе та страшної сіли. Чим більше горе, тим він страшніє. Також ми бачимо, що 27 вересня відбудеться показ фільму Крути 1918. Е, ну, цей фільм е, достатньо хорошу касу у нас зібрав Микола... Ой не, не тільки в Миколаєві, так, а в Україні фільм відомий, його показували і в Європі, і е, у Сполучених Штатах Америки, отримав хороші відгуки. Е, для тих слухачів, хто вже фільм дивився, мені здається, такі фільми їх потрібно передивлятися, і вони дійсно показують те, що українське кіно існує, якісне українське кіно існує, так тому що українське кіно існувало завжди, проте, на жаль, деякі стрічки, їхня якість залишає бажати кращого. Але тим не менш ми бачимо, що хороше українське кіно існує. Та особливістю нашого кіноклубу буде ще й те, що оскільки ми будемо засідати на базі музею, перед кожним кінопоказом буде проведено коротку відеоекскурсію для відвідувачів. В даному випадку, якщо про герої мого часу я вже підготував відеопрезентацію із життя найвідоміших українців в лапках, про те, які вони подвиги здійснювали, в тому числі. А... Унікальні і креативні подвиги, найцікавіше зізнання у коханні, найбільша кількість зібраних електрогітар українцями і тому подібних речей, то у крутий 1918 буде проведено знову ж таки огляд тієї трагічної події взимку 18-го року у часи боротьби УНР за свою незалежність. ну а далі... Чудові фільми Мої думки тихі, який визнаний найкращим українським фільмом року, Дике Поле за класним романом Сергія Жадана Ворошиловград. Ну і нарешті додому фільм, який розповідає про трагічну долю, долю кримських татар, але уже не після Другої світової війни їхньої масової депортації у часи анексії Кримського півострова. про... Долю і подорож чоловіка, батька, який втратив свого старшого сина, і із Кримського півострова він приїздить до Києва для того, щоб забрати його тіло і поховати його з усіма згідно мусульманських обрядів на батьківщині. Усі ці фільми надзвичайно сильні, вони, вони чесно кажучи, торкаються найглибших ниточок струн душі. і... Те, що подобається, те, що особисто я ціную в кожному фільмі, вони а, змушують нас думати. Саме тому, шановні друзі, я запрошую усіх молодих, а, тих, хто вже буває на а, показах, кінофестивалях, досвідчених, а, людей старшого віку, приходьте до нас, дивіться якісне українське кіно. Це все робиться тільки і саме для вас. Я буду чекати вас цієї неділі о 17.00. До зустрічі. Звісно, не можемо не запитати так про безпеку. У нас все ж таки карантин. Багатьох це цікавить, і я знаю особисто багатьох людей, котрі не відвідують масові заходи через карантин. А так чи інакше люди бояться захворіти. Що робити для того, щоб безпечно подивитися кіно у вашому кіноклубі? Ну, по-перше, у нас на відміну від ДОФУ буде показ у закритому приміщенні, так що у нас кількість посадочних місць на даний момент 40. Ми можемо прийняти 40 чоловік. Поки що перший кінопоказ буде без попередньої реєстрації проходити. Санітарні норми дотримані. По-перше, у нас відбувається температурний скринінг при вході, доступні антисептичні засоби від відвідувачів тільки вхід у захисній масті. Усі посадочні місця розташовані згідно із нормами Всесвітньої організації здоров'я, тобто на безпечній відстані, один від одного, усе. Обладнано повністю для того, щоб можна було подивитися кіно без загрози для вашого здоров'я, навіть без будь-яких нервів та натяків на переживання. А, ну що ж, друзі, ось так. От ми нагадуємо, що 13 вересня, о 17.00 відбудеться перший показ фестивалю нового українського кіно, стрічка під назвою Герой мого часу. А до речі, що це за жанр? Як правильно? Це комедія, трагікомедія. У синопсисі вона названа як трагікомедія. Я би сказав, що трагічне тут тільки те, що вона комедійна і реальна. Знаєте, якби то можна поплакати, із того, що воно все настільки реальне, що аж смішно від того, що воно настільки реальне і трагічне. Ну що ж, друзі, ласкаво запрошуємо вас долучитися до хорошого, якісного українського кіно. А ще раз нагадаємо, що вхід на ці заходи абсолютно вільний. І звісно, не забувайте про засоби безпеки. Віктора, дякуємо за візит. Дякуємо, що просуваєте хороше українське кіно у маси. Показуємо, що дійсно воно існує. Привчаємо людей до хорошого. Дякую вам за запрошення. Гарного дня, Миколаїв. Друзі, нагадую, що сьогодні з нами був Віктор Сабалдашов, старший науковий співробітник Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Дякуємо за візит, друзі. Це була програма. На всі сто ранок для вас працював Денис Бобков, Любов Таран за операторським пультом. Почуємось зовсім зовсім скоро на все добре. 100% енергії ранку.